На реалізацію обласної комплексної соціальної програми, що є фактично реальною підтримкою, яку одержали 30 тисяч мешканців нашої області. Це за рахунок коштів обласного бюджету. Безперечно, що у нас пріоритетними було і залишаються напрямки підтримки захисників, захисниць України і їх сімей. Всі виплати, які передбачені з обласного бюджету, це сім'ям загиблим по 50 тисяч, пораненим військовослужбовцям до 20 тисяч, дітям на сьогоднішній день це по 2589 гривень, сімей загиблих до 18 років, ті, які навчаються до 23 років, у нас таких 624 дитини, щомісяця виплачується. Якщо дитина з багатодітної сім'ї, ще 2 тисячі додатково з обласного бюджету, це є пріоритет, і на ці напрямки була спрямована більше 50 мільйонів гривень.